конституционного права граждан на мирные собрания, в критическом обществе, кто же сегодня вовлекает рядовый сальний урон украинская корова? В нас було таке вікно можливості 23-го, 4-го, 5-го лютого, коли ми могли змінити уряд Криму і відразу керівництво Верховної Ради Криму. І в нас вже, коли я летів до Криму зранку 26-го, в нас вже було приблизно 75-76, ну, принаймні 70-100% голосів кримського парламенту для того, щоб змінити уряд і керівництво Верховної Ради. Тому що вони, вся ця так звана кримська еліта, вона була така ломана-переломана, в них були такі дрібні умови. І, до речі, коли я повертався ввечері 26-го з Криму, то в кожному кафе біля цього шляху до аеропорту, в кожному сиділа група за там певними інтересами з депутатів. 5-7 людей, разом їх було 76, а цих груп 8 чи 9. І кожна запитувала, а нам не привезуть там прем'єра, може, там якогось Західної України, а не привезуть там повний комплект уряду. В інших були такі, а от можливо нам зберегти там свого там заступника міністра ЖКГ. Все змінилось, коли зайшов російський спецназ.